У цьому садочку діти саме готуються до сну. У нових покоях сон приходить, як вдома. Очка закриваю, садочок номер 39 на Володимира Великого – один із тих, що були приватизовані у 90-х. Щоб відродити його, довелось домовлятись із власником. Частина цього приміщення була проданою, і власник приміщення провів ряд ремонтних робіт. Тобто практично всі ремонтні роботи були виконані колишнім орендодавцем. Зате він отримав місце інше приміщення, а передав оцих 4 групи на баланс Галицько-Франківського відділу освіти. Вихователь, окнянь та персоналу тут вистачає. Проте не у всіх із них профільна освіта. За півроку виховательки, серед яких і філологи, і біологи, набралися досвіду роботи із дітлахами. Моя спеціальність, на жаль, не дошкільник, я не дошкільник, у мене є спеціальність українська мова та література, оскільки я закінчила філологічний факультет, але я маю намір цього року отримати все-таки другу вищу освіту. Своїми кадрами я задоволена, оскільки, ну, на жаль, склалася ця тенденція по цілому Львові, що з вихователями якби є проблема, але наші дівчатка будуть перекваліфіковуватися на дошкільне, тому будемо мати надію, що ми будемо мали своїх таких, знаєте, вже дошкільників. Ще з 2014 року такі приміщення повертають до комунальної власності. Завдяки цьому впродовж 3 років вже створили 2,5 тисячі місць для дошкільнят. Цьому року у нас дуже амбітні плани, ми повинні вийти до 1000 нових місць в садочках. А на 20-й рік ми повинні забути у Львові про черги. Для того, аби відновити роботу у схожих закладах освіти, у бюджеті цьогоріч заклали понад 22 мільйони гривень. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет, новини.